Добрий день, сьогодні понеділок, 18 лютого, зараз 13:30, у студії Ольга Конопецька-Плєхова і новини на ЮА Чернігів. Троє дітей загинули під час пожежі у приватному будинку у селі Дягова Менського району учора увечері. Інформацію ЮА Чернігів підтвердив речник управління ДСНС в області Олександр Івченко. За його словами, 22-річна мати розтопила піч і залишила дітей удома самих. Пожежа почалась о 20-й годині, вогонь охопив площу 50 квадратних метрів, рятувальники загасили його за 2 години. На цих кадрах ви бачите кімнати будинку після пожежі. Загинули три дівчинки 2015-го, 2016-го та 2018-го років народження. Точну причину загоряння наразі з'ясовують. Одну з дівчат 2018 року народження вони через вікно винесли з небезпечної зони. В апаратах захисту органів дихання та зору вогнеборці під час проведення розвідки в одній з кімнат на підлозі виявлено непритомних двох дівчат 2015 та 16 років народження. Рятувальники винесли їх із палаючої оселі та передали медичним працівникам. Ймовірною причиною трагедії послужило порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальної печі. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вона передбачає до 15 років позбавлення волі. Подробиці розкажемо у наступних випусках новин. Зараз у Дягові знаходиться наша знімальна група. У 355-ту річницю смерті Івана Богуна його згадували в місті загибелі під селом Комань Новгород-Сіверського району та у самому Новгороді-Сіверському. До пам'ятного знаку козацькому полковнику приїздило козацтво з кількох областей України. У Новгороді-Сіверському почесним строєм прийшли ліцеїсти з Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Достеменно місце загибелі та поховання козацького полковника невідоме. Приблизно десь тут, під селом Комень, на пагорбі над Десною Івана Богуна розстріляли і поховали. На згадку про це на пагорбі височіє дубовий 4-метровий хрест. Біля хреста на мітинг реквієм у річницю загибелі збирається козацтво. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблого героя Івана Богуна, 355-та річниця дня загибелі. Чекаємо делегації Суми, Конотоп, Городня, Прилуки, Карюковка, Шостка, Кралевець. Серед представників козацтва з Городні Віктор Тарнавський. Каже, приїхав віддати шану видатному полководцеві, який є прикладом для нього. Той час він велику роль грав. Для України, для козацтва. Я патріот. Мої предки були козаками, дід мій був козак, прадід був козак. Як я можу не бути козаком? Іван Богун – це взірець того, як треба батьківщині своїй служити. І я старався це робити теж. Він своє життя до останньої каплі крові віддав за самостійну Україну. Не маючи від цього для себе абсолютно нічого. Я тут уперше, на жаль. Хоча в прошлому році я був в Новгород-Сіверську і я сюди не попав. Але тепер я думаю, що сюди буду чаще попадати. Самому Новгороді-Сіверському також вшановували пам'ять видатного козацького полковника Івана Богуна. Біля пам'ятного знака зібрались містяни, школярі та приїхали ліцеїсти з Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сьогодні тут, тому що ми вшановуємо Івана Богуна, захисника, лицаря, козака, який раніше захищав нашу державу. І в честь нього названо наш ліцей. Я сам вирішив бути військовим. Подобається військова справа. Ну, і мені дивлюсь на ці події, які відбуваються на сході України в нас, і мені стає якось неприємно, і хочеться самому захищати. Як ми їхали, вони мене питали, навіщо ми їдемо, що ми там будемо робити і так далі. Я, коли ми сюди приїхали, я кажу, це великий полководець, і тому от час навіть стояли, коли мітинг був, вони самі для себе багато чого узнали. Не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити. Кров моя розлита по густій траві. Тетяна Лось, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів.
Заступник голови райдержадміністрації, поліцейська, головний юрист пенсійного фонду, вчитель фізкультури та інші затанцювали у зіркових танцях у Курюківці. Серед ведучих – міський голова Гратан Ахмедов. Шоу-програма пройшла вчора увечері, квитки на неї розійшлись з каси в перший день продажу. Готуватись до проекту почали з осені минулого року. До самих танців пари стали в грудні. Постановку номерів розробила місцева хореограф Катерина Пінченко. На сцені 8 пар відтворювали уривки з фільмів. Усі костюми шили власноруч, аби учасники максимально відповідали образам кіногероїв. Зібрані від продажу квитків гроші підуть на облаштування кімнати сімейного дозвілля при будинку культури, каже його директорка Олена Литвинова. Підбір був дуже такий сильний, тому що ті, хто хотіли танцювати, вони не могли, у них не виходило. Той, хто міг, нам не підходив, тому що ми брали за основу фільми від класики жанру до сучасності. Ми будемо відтворювати кіно на сцені, але за допомогою засобів художньої виразності хореографії. Ажіотаж – це взагалі було нонсенс нашого проєкту шаленого, тому що коли я вранці, в четвер, я пам'ятаю, ми вивісили рекламу, я вранці приходжу до нашої робітниці і кажу, ану скажіть мені, як іде торгівля наших білетів. Вона каже, ну, 7-11 вже ми їх, так би мовити, продали. Коли я йшла додому, вже це була 5-та година, кажу, скільки там? Вона, а нема нічого, немає жодного білета. Такого в нашій історії ще будинку культури не було. Це перший такий захід, який ось так вразив наше місто і вразив нас. Як пройшла програма «Зіркові танці» та хто став володарем кубку, розкажемо у наступному випуску новин. І чернігівський біатлоніст Дмитро Суярко вчора у Канаді виборов срібло на чемпіонаті світу з зимових видів спорту «Ура Вадизору» другий ранг. Дмитро Суярко – неодноразовий призер етапів Кубку світу та його переможець 2017 року в Кореї, переможець чемпіонатів України, дебютант 12-х зимових паралімпійських ігор. Чемпіонат світу з зимових видів спорту «Ура Вадизору» другий ранг стартував 8 лютого у Прінс Джордж в Канаді і триватиме до 26 лютого. Наразі це всі новини. Наступного разу на UA Чернігів побачимось о 17 годині.